Доброго вечора. В ефірі новини на ОЯ Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Далі коротко про головні теми випуску. Жителя Києва підозрюють у вчиненні вандалізму на Миколаївщині. Поліцейському, якого підозрюють у вчиненні ДТП зі смертю велосипедиста, обрали запобіжний захід. Театри «Ляльок» відкрили 49-й театральний сезон. Служба безпеки України спільно з поліцією знайшли чоловіка, якого підозрюють у пошкодженні пам'ятників жертв Голокосту на території Миколаївської та Кіровоградської областей. Чоловік виявився мешканцем Києва, дуже відомим реставратором та колекціонером. Під час обшуків за його місцем проживання правоохоронці виявили низку доказів, які свідчать про цілеспрямовану підготовку ним до вчинення актів вандалізму щодо єврейських культурних об'єктів. Знайдено майже 30 металевих свастик, які він виготовляв власноруч у майстерні. Карти Кіровоградської та Миколаївської областей та відповідні записи із відмітками об'єктів для вчинення актів вандалізму. Аерозольні фарби сірого та чорного кольорів, які повністю збігаються з тими, що були занесені на пам'ятних знаках. Тривають слідчі дії для того, щоб далі встановити причетність цієї особи до низки актів вандалізму, які були вчинені саме в Миколаївській області. Правоохоронцями чоловік не затриманий. У межах відкритого впровадження йому повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 161 статті та частиною 3 статті 297 «Наруга над могилою». В разі доведення вини – покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 5 років. Нагадаємо, 15 вересня в селі Богданівка виявили спотворений свастикою пам'ятник вбитим євреям. Голова обласної єврейської громади Михайло Гольденберг впевнений, чоловік діяв не сам. Можливо, йому замовили це зробити, тобто невідслідкований весь цей ланцюг. І ще одне, тільки в тому разі, коли буде застосована 161 стаття з розпалювання міжнаціональної ворожнечі, можливо, й можна очікувати на покарання гідне. Для мене було б важливо, щоб це покарання було і щоб нарешті з'явився слід відповідальності за такі дії. Адже навіть всі попередні акти, які були у нас в області, зокрема і місця пам'яті жертв сталінських репресій, яке було вщент зруйновано, залишились без уваги. Нікого не знайшли. Тобто треба покарання за наругу будь-якого пам'ятного місця. На мій погляд, як громадянина України, покаранню бути. І воно має бути озвучено дуже голосно. 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. В Заводському суді Миколаєва обрали запобіжний захід поліцейському, підозрюваному у вчиненні ДТП зі смертю велосипедиста на Кіровоградщині. Зі сторони обвинувачення виступили слідчий Державного бюро розслідувань Андрій Фатєєв та прокурор відділу Генпрокуратури Олександр Ноздрін. Наполягали на обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Потерпілий користувався велосипедом, який не являвся якийсь таким скоростним, горним велосипедом, велосипед марки «Десна», користувався ліхтариком, яким він обозначав себе у нічну час доби. Таким чином підозрюваний мав можливість виявити небезпеку і вчинити відповідні дії, які передбачені правилами дорожнього руху. З боку потерпілого порушень правил дорожнього руху на цей час не встановлено. 3 години в перерві судового засідання підозрюваний радився з призначеним в день обрання запобіжного заходу адвокатом Віктором Булаховим. Свою провину Андрій Чорнобривець не визнає. Каже, за кермом був не він, а його цивільна дружина, яка хворіє онкологічним захворюванням. Почала зупиняти автомобіль, виникла відкриття з нещасником дороги. Дружина, вийшовши з автомобіля, з лівої сторони, возле автомобіля, напевно,
злякалася, десь побігла якомусь незрозумілому напрямку. Коли я вийшов, підійшов, ознаки дихання потерпілої, ну, були наявні ознаки дихання потерпілого. Я, діставши мобільний телефон, телефонував на статую, вирішив раду своєї помочі. В ході слухання зачитали також характеристику підозрюваного з місця роботи. Вбачається, що чорнобривець за роки служби зарекомендувався з негативної сторони, працівник схильний до ухилення до виконання службових обов'язків, недобросовісний, здатний вести оману оточуючих, потребує контролю з боку керівництва. Протягом служби 9 разів притягувався до дисциплінарної відповідальності, нормативні документи, які регламентують діяльність МВС національної поліції, знає посередньо. В екстремальних ситуаціях не завжди може реально оцінювати обставини та приймати правильні рішення. Відповідальність брати на себе не поспішає. Схильним перекладати вину особистих невдачах на оточуючих. Мітезахисний тривалий час, понад 20 років працює в органах, спочатку міліції, зараз поліції. Виникає питання риторичне, як з такою характеристикою особа могла перебувати в органах внутрішніх справ. Серед доказів обвинувачення – свідчення працівників поліції, які приїхали на місце дорожньо-транспортної пригоди за викликом швидкої. Зокрема, говорять, що дружина з'явилась пізніше, а телефон підозрюваного виявити не вдалося. Адвокат каже, доказова база не суттєва та має багато розбіжностей. Просить звільнити свого клієнта в залі суду. Захисник обвинувачуваного говорить, що його підзахисний, учасник антитерористичної операції, має державні нагороди, зачитує характеристику поліцейського від сусідів. Думав себе з позитивної сторони, скарг та нарікань зі сторони сусідів не було. Має на утриманні двох неповнолітніх дітей, це теж про те, що я долучаю ці документи, свідчить воно. Побуті спокійний і врівноважений. Квартальний комітет компрометуючими даними не володіє. Голова квартального комітету Петрова, підпис 3.10.2019 року. Звертаючись до судді, підсудний каже, викликав швидку, від слідства не переховувався. Говорить, має двох дітей та хвору дружину. Суддя йде до нарадчої кімнати. О 20.10 оголошує запобіжний захід. Застосувати до чорнобривця Андрія Володимировича 81-го року народження підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 286 запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 01.12.2019 року включно, без визначення розміру застави. Нагадаємо, 2 жовтня близько 21.30 в місті Олександрія водій автомобіля «Мерседес» допустив наїзд на велосипедиста. В результаті пригоди місцевий житель отримав травми та був доправлений до лікарні, де від отриманих тілесних ушкоджень помер. Пройти аналіз на вміст алкоголю за допомогою драгера в день аварії підозрюваний відмовився. Наразі тривають дослідження щодо наявності вмісту алкоголю в крові водія. З місця пригоди вилучено речові докази та автівку. В разі доведення вини поліцейському загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. У загиблого велосипедиста залишилось 2 малолітніх дітей. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок» відкрив новий 49-й театральний сезон всеукраїнським фестивалем театрів «Ляльок» та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька». На відкритті побували кореспонденти Суспільного. Максим Гук з донькою чекають на відкриття сезону. Дворічна Аврора – глядач театру з 8 місяців.
Ми доньку водимо з 8 місяців в Ляльковий театр. Їй дуже подобається. Тому ми з нетерпінням чекали відкриття цього сезону. Сьогодні фестиваль відкриває вистава Івано-Франківського театру «Ляльок. Півтори жменьки». Ольга Гнатюк – актриса та режисерка з Прикарпаття, в Миколаєві вперше. Окрім професійних акторів, разом з нею приїхали вихованці театральної студії. Вони задіяні у виставі. Це вистава про безмежну батьківську любов матері до дитини і дитини до матері. І так само ми сьогодні представляємо, приїхала наша при театрі працює студія театральна «Лялькове диво», і ми сьогодні привезли наших вихованців, які будуть представляти наш рідний Прикарпатський край. Баранчику мій, піди пограй, побігай. Директорка Миколаївського театру «Ляльок» Вікторія Терещенко говорить, 3 роки тому в Миколаєві зробили лялькову мапу. Театрали з інших регіонів, які приїжджають сюди на фестиваль або гастролі, поповнюють її іграшками, що усуплюють етнічну приналежність. На цій мапі вже є ляльки ручної роботи з Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської та Рівненської областей. Тепер географія розширюється. У нас цей сезон передювілейний. Збираємо ми лялькову мапу в рамках фестивалю. Кожна область привозить свою ляльку, яка є особливістю їх регіону. І ми сподіваємося, що ми цю мапу до 30-річного ювілею нашої країни зберемо до кінця. Фестиваль триватиме 5 днів, по 9 жовтня включно. Кожного дня на сцені демонструватимуть нову виставу у виконанні акторів зі Львова, Хмельницького, Івано-Франківська, Дніпра та Полтави. Другий день фестивалю відкриє вистава Полтавського академічного театру «Ляльок» «Тиграня Петрик». Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині спостерігається вторгнення арктичного повітря, яке принесе зниження температури, зокрема заморозки. Про це повідомив провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило. Найближчим часом буде зниження температури до 2-7 градусів тепла в повітрі і до заморозків на поверхні ґрунту 0,3 градуси морозу. Це вже з понеділка, і це буде тривати десь до 9 числа. Особливо увагу треба звернути на те, що вже десь 8-9 числа по Миколаївщині навіть у повітрі будуть від'ємні температури. Денна температура становитиме 10-15 градусів тепла. Що стосується опадів, сьогодні опади припиняться. 6 числа у нас буде без опадів, 7 числа можливий невеликий дощ. Тобто переважно буде з наступного тижня погода вже без опадів. Це була остання інформація випуску. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі в ефірі.